Спочатку повномасштабного вторгнення РФ СБУ повідомила про підозру за злочини проти державної безпеки більше 1500 зловмисників. При цьому нейтралізовано десятки ворожих агентурних груп. Детальніше про останні результати Служби безпеки у новій підбірці. Так, на Закарпатті співробітники СБУ затримали ще одного агента російських спецслужб. Цього разу – у Мукачево. Ним виявився громадянин РФ, який прибув у регіон для збору суспільно-політичної інформації. Він передавав її своїм кураторам для підготовки ворожих диверсій і спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розхитування обстановки у прикордонних районах України. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Києві СБУ продовжує боротьбу з організованою злочинністю. В ході спецоперації затримано організатора каналу нелегального збуту зброї та боєприпасів. Для маскування він діяв під виглядом волонтера одного з добровольчих формувань столиці. У зловмисника вилучено прихований арсенал бойових засобів ураження, серед яких гарматні снаряди, мінометна міна та ручні гранати РГД-5. Також кіберфахівці СБУ ліквідували схему оптового продажу підробленого військового спорядження. Зловмисники збували саморобні плитоноски, які видавали за сертифіковані бронежилети 5-го класу захисту. За оцінкою експертів, використання такої підробки є небезпечним для життя і здоров'я людини. Завдяки оперативному реагуванню СБУ вдалося запобігти збуту більше 100 неякісних бронежилетів серед українських військових Південного та Західного регіонів. Встановлено, що ділки пропонували свою продукцію через інтернет та особисті зв'язки, у тому числі серед волонтерських організацій. Співробітники Департаменту кібербезпеки СБУ затримали організатора оборудки. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Рівненщині співробітники СБУ ідентифікували командира підрозділу окупаційних угруповань РФ, який віддав наказ про ракетні обстріли критичної інфраструктури у місті Дубно. Слідчі заочно повідомили окупанту про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти України. За усіма викритими фактами, СБУ проводить системну роботу із встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб.